invisible, то можна теж. Казав, що 200. Не знаю, як їх розмістити. Сьогодні на наших змаганнях ви зможете проявити всі свої найкращі здібності. Сьогодні дуже символічно. Минулого разу ми заїжджали до вас з Костянтином Єдиним, найсильнішою людиною України, і потім під час змагань виявилося, що він тут відпочивав, питав, цікавився, чи залізні тарілки є на місці. А тепер от по дорозі ми дізналися, що наш гість тричі тут відпочивав, в цьому корпусі жив. Це наш Тарас Бибик, свіжоспечений срібний призер чемпіонату Європи. Буквально кілька днів назад в Фінляндії, в Тампері, він здобув нагороду, якій вся Україна тішиться. Запрошую. Антон! Бахницька. Ще назад крок, крок назад. Там на тоді. А де опис? Отже, фамілія Данила. Що ж, готові? Четвертий. Увага, можна. Ванечки два. Майданчик туди. Нема берізка кавочки. Давай, Серег. Поїхали. Раз, два, три. 4, 5, 23 зараховано. Ще 2. 24 є. 10. Скліпнув. Дякую.
Найголовніше – спорт – це здоров'я. Це істина, яку ми знаємо ще з дитинства, і яка дійсно є істиною. І ми це бачимо на прикладі наших дітей, які дійсно здорові, які дійсно виглядають активними, моторними, енергійними. І це, я думаю, результат тих змагань, які ми тут проводимо. Це перше. І друге, ви знаєте, іноді скаржаться, що діти є такими непосидючими, що діти можуть десь робити шкоду. Якщо з дітьми займатися, ця енергія вся буде направлена в правильне русло. І спорт – це найкраща річ в цьому плані. Це заряджає енергію всіх, хто є навколо. Я думаю, що ви помітили ту енергетику, яка була в залі і на наших майданчиках. Це неймовірна річ взагалі. У різних клубах я ніде не займаюся, але просто подобається займатися спортом. Всього лише практикуюся у них. І все. Участь також головне, але ж найголовніше – це перемога, як для мене. Ну так, головне – це налаштуватися на перемогу, і все вийде. Ну, ми, по-перше, вперше на Буковині почули про цей табір від однієї дитини, яка отримала задоволення в минулому році. І тому сюди, коли ми приїхали, на власні очі побачили, що реклама навіть трошечки менше, не така вона, не така вражаюча, як те, що ми побачили на місці. Дуже гарний, зелений, і найголовніше те, що кожен день наші діти чимось займаються. Тут дуже багато табірних заходів, в них немає часу, ну, фактично відпочити так, щоб задрати ноги і полежати розслаблено. Це дуже, за це ми дуже вдячні керівництву. А найголовніше, тут ще одна пропозиція, дуже цікава, це англійський табір. Наш загін – це англійський табір. В таборі «Орлятко». І отримую ще задоволення від англічан. Навіть коли вони будуть, хай вони будуть займати останнє місце, але вони повинні відчувати свою значимість всередині цього колективу. Хай він буде останній, але він прийняв і самовпевненість буде краще, буде вище. І з кожним роком вона буде рости. Да, самооцінка, да. Мені дуже приємно, що я був на цьому святі. Саме звідси починаються наші майбутні чемпіони, наші перемоги. З такого віку якраз юнацького. Свого часу я теж тут і займався і плаванням, і всім виводи, так як сьогодні діти наші. І десь знайшов себе, можна сказати, в деякій мірі. В спорті, так. Ти сьогодні почувався десь, як повернувся в дитинство, як що відчував, коли дивився? Був азарт такий, дуже цікаво, атмосфера дуже хороша, діти позитивні, дуже цікаво було тут. І, можливо, ми побачимо їх в майбутньому на якихось аранах? Ну, я надію, що ми тут бачимо майбутніх олімпійських чемпіонів. Тепер опустили руки, опускаємо. Опусти руку.